КПП Дяково, що на Виноградівщині – єдиний на Закарпатті пункт пропуску до країни-сусідки Румунії. Не дивно, що затори тут бувають часто. От і сьогодні, станом на 15:25, черга фуру вже майже в 30 машин. Водії каміонів кажуть, останні кілька днів черга була у рази більшою. Де кожен раз ми їздимо так. Найбільше зараз є 4 ночі. Значить, 4 ночі ми по чуть-чуть до переходу. А там після ще ждали на українську сторону. Істо, значить, я не знаю, по чому так є кожен раз. Румуни, вони плохо роблять. Наша таможня, я думаю, хороша робота. Але там, на ту саму сторону, медленно роботи много. Сутка, 2-3-4 десь буде. До Ботара, село Ботар. І проблем нет, туалет нет. Скільки мінус? Бо що швидше їхав, більше деньги. Що плохо, мені сказали, да Румунія таможня плохо роботи. Плохо працюють, дуже плохо працюють таможня. Тому така ситуація. В чому причина затримок на кордоні, митники від коментарів утрималися. Прокоментували ситуацію прикордонники. На даний час перед пунктом пропуску Дякове перебуває в середньому щодобово до 40 транспортних засобів вантажних, які слідують на виїзд з території України. Насамперед це пов'язано з тим, що в Закарпатській області пункт пропуску, який здійснює оформлення вантажних транспортних засобів, єдиний знаходиться. Також тут пролягає зручний маршрут руху для вантажних транспортних засобів. Інформації щодо того, щодо перебування в пункті пропуску, у нас значну кількість часу у нас на даний час немає. Тобто, фактично, ми пропускаємо до 100 транспортних засобів за добу, якщо у нас знаходиться в середньому 40, за добу, в принципі, більше доби ніхто в черзі не перебуває. Прикордонники зі свого боку запевнили, вживають всі необхідні заходи для забезпечення безперебійної роботи пропускного пункту.